Програма «Мінімум на рік», боротьба з корупцією та ефективне впровадження реформ. Про це на засіданні уряду говорив сьогодні Володимир Гройсман. Прем'єр наголосив, Україні треба формувати дострокову програму взаємодії з ЄС та іншими країнами світу. Не на рік-два, а на 5-7. І в цьому плані слід чітко прописати інструменти для зміцнення економіки та швидкого запровадження соціальних реформ, зокрема медичної. На розробку такої програми має піти не більше як рік. Створимо таку групу високого рівня, яку війде вже і Данія, і Канада, і Велика Британія. І ми попрацюємо над створенням такого плану. Вітали кроки парламенту щодо прийняття рішення про утворення антикорупційного суду. І зараз завдання впровадити ці механізми для того, щоб ніхто не міг втікти від відповідальності за корупційні діяння. Це є теж дуже важливим і ключовим питанням довіри, як всередині нашої держави і довіри в суспільстві до всіх процесів державницьких, які відбуваються, так і довіри з нашими міжнародними партнерами.